У грудні військові оперативного резерву проходитимуть планові навчання. Керівництво оперативного командування «Захід» просить не панікувати. Це не мобілізація. Все виключно задля підтримання боєздатності. Починаючи з грудня місяця, буде проведено ряд зборових заходів з оперативним резервом. Зокрема, будуть проведені збори з бригадами, які відновлюють боєздатність пункту постійної дислокації, та зборові заходи з фахівцями навчальних центрів. Це не мобілізація. Такі заходи ми проводимо постійно для того, щоб наші військові частини не втратили свої спроможності. У повістках, які приходитимуть резервістам, буде вказано число, з якого по яке військовослужбовець перебуватиме на навчаннях. Прийдешні свята, запевняють в ОК «Захід», військові проведуть у своїх сім'ях. Всі ці збори сплановані з урахуванням, щоб всі резервісти до Різдва, до новорічних свят були повернуті по домівкам. На час проходження зборів, а це від 15 до 20 діб, резервісти не втрачають ні місця роботи, ні середньої заробітної плати. Також за службу в резерві військові отримують грошові виплати. Зберігається місце праці, зберігається середній заробіток. Середній заробіток в подальшому компенсовується Міністерством оборони роботодавцю. От його ніхто не має права в цей період звільняти з роботи. От і відповідно, проходячи службу в резерві, в нього є певного виду такі, скажімо так, стимулюючі заохочувальні виплати. Загальна їх сума цілком, ну там в суцільному за місяць може сягати від 3,5 там і до 6-7 тисяч гривень. Щодо нещодавно сформованих підрозділів територіальної оборони Рівненщини, то вони будуть мобілізовані лише у випадку відкритої сухопутної агресії Російської Федерації. Їхня діяльність проходитиме лише в нашій області, говорить заступник командувача Анатолій Шевченко. У разі введення воєнного стану на території наших областей, як ви знаєте, що в військово-сухопутній зоні відповідальності оперативного командування «Захід» в жодної області не введен воєнний стан, можливе розгортання бригад територіальної оборони. Загальна чисельність цих бригад біля 4 тисяч чоловік. Це військово-зобов'язані переважно віком від 40 до 60 років, і які будуть виконувати завдання виключно на території своїх областей. Військові закликають населення не панікувати, адже рішення про мобілізацію має прийматися президентом, після чого оголошується жителям усіма засобами масової інформації. На сьогоднішній день мова йде лише про навчання для підтримки бойової спроможності. Вадим Мороз у ритмі подій.